Вітаю! Мене звати Стівен Болдуїн. Я щасливий бути тут, в Україні, і радий вітати моїх друзів-християн. Ми з нетерпінням чекаємо події, приуроченої до Дня Подяки, 23 вересня, коли вся Україна збереться, щоб висловити вдячність Богу за все, що Він звершує, і продовжуватиме в майбутньому звершувати в Україні. Ми дякуватимемо Богу, і ми дуже раді цьому. Ви приєднаєтесь до нас? Будь ласка, приходьте 23 вересня. Знайдіть в інтернеті усі необхідні деталі. Приходьте вчасно на всі події. Вас чекатиме декілька несподіванок. Знаєте яких? Я повернусь сюди разом з деякими своїми друзями. Нехай Бог благословить вас. Дякую.